Вообще руль потрогай, классный. Очень хороший руль, качественный. Бюджетообразующая бутылка. Вокруг нее, в принципе, весь автодром построен. Сьогодні в мене в гостях не просто людина, яка допомагає мені боротися із тим чайківським вітруганом, який сьогодні зранку піднявся і не дає нам нормально прикрити автівку. Чехол на машині? Так ходити треба, ні? Просто якщо що, я лунна походка не вмію робити. І давай! Та-дам! А мы можем флажки использовать для этого диалога? Какие да. Флажки? Ну, по фону какие-то флажки поставить. Вот эти вот два. Но они нужны тебе, чтобы перекрыть тебе? Или просто? Да, да. Ну, чтоб у тебя там... сверхкрупный план. Нет, так я же в общем за масштаб думаю. Ну, последняя серия сезона. Думай, что хочешь. Тогда синий пакет. Ну, такого же никогда не было. Яркое пятно. Хлопаем. Сам, челлендж выглядит следующим образом. Я слушаю. Тебя... Я просто как женатый человек, я привык сначала контакт выводить. Да, да, контакт уже с нами. Америка, да. Сейчас проверим, брейв ли этот GK. Сейчас будут пищать, как хотят. Как петля на ешафоті. Немножко жмет, но это нормально. Ось тобі питання. Так. Ось тобі автівка. Удачі. Дякую. Говорится. Под бренд Brave GK еще будет Brave Racer и гоночные перчатки еще зовут. Рустам Худжамов сьогодні був разом з нами. Дивимось автогол. Що, блядь? Да. Спасайтеся. Беги. Ви видите? Чудеса тайм-менеджмента, зав'язаного на прогнозі погоди. От практично сухі. Ну, матч состоїться в любую погоду. Ну, фінально, давайте так. Автогол це точно ще буде існувати. І є великі амбіційні плани щодо того, як зміниться формат. Ми зараз ще пишемо фінальну програму з Руставом Худжамовим. І на сьогоднішній день, на цей момент, в нас записано 21 епізод. Топ-3 моменти такі. На третє місце я поставлю дорогу назад з Дніпра. Водій в нас заснув за кермом вночі після повернення зі зйомок Зінченка і ну, було таке, знаєте, не дуже приємний момент. На друге місце я поставлю найпершу програму з Русланом Петровичем Рутанем, коли за 3 хвилини до початку запису він мені зателефонував і сказав, що він дуже погано себе почуває і, мабуть, не приїде. Він приїхав, все було добре, але замість кави на заправці ми тоді пили ромашковий чайок. А на перше місце, мабуть, я поставлю запис епізоду з Денисом Поповим і оцей челендж, коли ми сиділи в центрі Колізею і навколо нас
навколо нас їздила дріфтова машина, здіймаючи клуби пилу. Це була така весела, весела штука. Я сподіваюся на одне, що ці 22 епізоди, які разом з сьогоднішнім вийдуть в ефір, що вони допоможуть і натякнуть українським вболівальникам, любителям футболу, глядачам телеканалів «Футбол», глядачам шоу в Ютубі, що правила дорожнього руху не просто так хтось собі вигадав, а що дотримання усіх цих простих насправді правил, воно економить і гроші, і нерви, і життя, здоров'я, тощо.